Погодьтесь, водойма на вашій ділянці виглядає досить магнетично. Я Андрій Андрійович і займаюся водною архітектурою вже більше 15 років. Запрошую вас в емоційну подорож, в якій ви дізнаєтесь, як побудувати ставочки, в яких не тільки можна плавати, а й вирощувати і розмножувати раків і рибу, наприклад, коропів, карасів, товстолобів, чи царську рибу осетрових, яку з часом можна доїти та й куштувати чорну ікру. Якщо ви хочете, щоб ваш ставок приносив вам максимальне задоволення, а ви не витрачали на нього весь свій вільний час і кошти на обслуговування, тоді вам потрібно продумати про розумну фільтрацію завдяки рослинній зоні регенерації чи струмку біоплато. Про це ми сьогодні і поговоримо. Ставочки, які ми будуємо, складаються з двох частин. Це глибока частина, де можна плавати, де можна запустити рибу, і рослинна зона регенерації – це природній фільтр, в якому вода в літній сезон регенерується. Що таке регенерація? Це вода, яка влітку нагрівається, і вона може почати цвісти, тому що в цей період розмножується дуже багато сині-зелених водоростей – це цианобактерії. І ці бактерії дуже швидко розмножуються, але вік їх життя дуже маленький. Ці бактерії, коли помирають, виділяють ті продукти свого розпаду, які конче необхідні корневій системі водних рослин. І ми робимо скімер, в якому знаходиться насос, і він стягує поверхневу оцю перегріту воду, яка повна цих мертвих бактерій, стягує на рослинну зону регенерації. А рослинам для життя що потрібно? Їм потрібно нітрити і нітрати, щоб вони жили. Тому для того, щоб ці бактерії перероблювались рослинами, я використовую висадку рослин в щебінь, в інертний матеріал, який не дасть поживних речовин корневій системі рослин. Тому рослинам приходиться витягувати всі поживні речовини із води. Це принцип акваподіки і гідроподіки. Оця вода потрапляє в зону регенерації. Регенерація – це відновлення, збагачення киснем. Вода проходить через чи струмок біоплато, чи через рослинну зону регенерації, і вона всі ці поживні речовини віддає корінням рослин. І рослини поглинають це, і водичка відновлена повертається знову у воду. І таким чином відбувається природнє очищення води. І все це проходить без жодної хімії. Навіть якщо хімія присутня у воді, рослини поглинають навіть і тяжкі метали, ртутні розклади і так далі. Вона все це виходить в стовбур рослин, які можна зимою зрізати і викинути, а молоді пагони весною почнуть знов підійматись. Зона регенерації від струмка біоплато відрізняється лише тим, що струмок знаходиться за водоймою, а зона регенерації безпосередньо в тілі ставка. В якому разі зробити одне, в якому разі зробити інше. Наприклад, ось струмок біоплато. Там знаходиться ставочок, і він струмочок зовсім далечінь від ставка. Водичка насосом по трубі подається на струмок. В нього висаджені рослини, в даному випадку в щебінь. Водичка проходить через цей струмочок. І ось тут в мене є 110-та труба, в яку потрапляє вода. Коліном я можу регулювати
рівень води, і водичка далі йде в інший струмочок і повертається зовсім в іншу частину ставка. Вода вже очищена. Важливо, щоб водичка із ставка бралася з однієї частини, а поверталася в іншу, щоб не було застойних і мертвих зон. Тоді буде водичка рівномірно перемішуватися і очищена повертатися зі струмочка у ставок. Переваги струмка Bioplato в тому, що струмок може знаходитись на великій відстані від ставочка, наприклад, вздовж паркану. І це буде жива огорожа із рогози, очерету, осоки. І це буде чудово виглядати. А рослинна зона регенерації – це коли в тілі водойми знаходиться фільтраційна зона з рослинами. Таким чином, кругообіг проходить від глибокої частини ставка до рослинної зони регенерації. Знов від глибокої частини і до рослинної зони регенерації. В деяких випадках, коли у людини вже готовий ставок, із усіх сторін зразу йде глибина і нема можливості зробити рослинну зону регенерації, тоді на поміч приходять плаваючі острови. Це такі матриці розміром 70 на 70 сантиметрів. Основа їх на пенополістиролі. Він не вбирає в себе вологу. Обтягнуті вони штучним корінням. В нього висаджені рослини. Там є отвори і коріння рослин проростає під низом. І оця корнева борода, вона плаває у ставку і вона бере на себе органіку, бере на себе поживні речовини і тим самим очищають воду. За великим рахунком, що струмок Bioplato, що рослинна зона регенерації, вони виконують одну і ту ж функцію. Але перевагою струмка Bioplato є те, що його можна розмістити будь-де, а недоліком те, що його розміщення і його будівництво буде дорожче, ніж розмістити рослинну зону регенерації в тілі ставка. А тепер я вам дам корисні поради, як це зробити. Якщо у вашому ставочку велике навантаження біологічне, наприклад, ви і плаваєте в ставочку, і вирощуєте, і рибалите рибу, то раджу вам зробити Bioplato вертикального типу або Bioplato змішаного типу. Чим воно відрізняється від Bioplato поверхневого типу? Поверхневого типу водичка вибігає і біжить поверху. Поверху чіпляє щебінь, чіпляє стволи рослин, чіпляє зверху коріннячко і повертається, ледь-ледь очищена, але якщо у вашому ставочку нема риби, то цього достатньо. І глибину можна зробити 40 сантиметрів. Але якщо у вашому ставочку ще й риба, і раки, і небораки, і плаваєте ви, і качки дикі прилітають, то бажано зробити фільтрацію більш потужнішу. В даному випадку водичка із кімерів потрапляє в цей колектор. Потім вона тут збагачується киснем завдяки компресору і потрапляє на дно під щебінь, де глибина 1 метр. Там є перфоровані труби діаметром 90 просверлені. І водичка проходить через щебінь, доходять до коріння рослин і коріння вже поглинає нітрати. І тут майже не видно води. Цю систему фільтрації дуже легко чистити, наприклад, один раз на рік чи два рази на рік виключити з кімера, засунути фікальний насос і викачати цю воду, яка буде з-під труб. Вона самоточно вийде, да і все. Ця система фільтрації працює лише тоді, коли спека, коли активно розмножуються бактерії, які можуть привести до бродіння води. Коли стає вже восени, прохолодно, можна фільтрацію відключити і фактично в нашому кліматі
6-7 місяців вода може бути без фільтрації, тому що ті бактерії, які призводять до цвітіння води, вони вже не активні, вони вже в анабіозі. Тобто взимку не потрібно, щоб працювала ця система фільтрації, тому що нема активного росту ні бактерій, і навіть риби, у них метаболізм падає, тому що температура їх тіла така ж, як температура зовнішнього середовища, і вони навіть взимку не їдять. Тепер проговоримо про співвідношення глибокої частини ставка до рослинної зони регенерації чи до струмка біоплато. Чим менший ставок, тим важче стає біологічна рівновага, тому тим більше в ньому потрібна рослинна зона регенерації. Якщо ставок площею 50 квадратів, то я приблизно із них 30 використовую на рослинну зону регенерації, а 20 на глибоку частину чи частину для плавання. Якщо ставок площею 100 квадратів, то можна 50 на 50. 50 квадратів рослинна зона регенерації і 50 квадратів глибока частина. Якщо ставок 200 квадратів, там вже можна використовувати співвідношення 40 до 60 і так далі. Чим більша площа ставка, тим менше навантаження біологічне і тим менше потрібна рослинна зона регенерації. Це відбувається через те, що в більшому об'ємі більш стабільніша температура і її важче здвинути з рівноваги. Порівняння можна взяти невеличкий акваріум, в якому 20 літрів, і акваріум, в якому тона. У мене був акваріум 700 літрів, в ньому вода була набагато чистіша і стабільніша, ніж в акваріумі, який був там 10 літрів. Також це відбувається і в ставочках різних розмірів. Якщо ми робимо струмок біоплато навколо ставочка, максимальна ефективність струмочка приблизно 15 метрів довжиною. Далі вже не потрібно водичку очищати. Якщо хтось сказав, ага, я зроблю, щоб було більш чиста вода, і він взяв струмок біоплато довжиною 50 метрів, то це використані кошти неправильно. Тому що якщо 50 метрів, то бажано розділити на 3 струмочка і подати 3 труби на ці 3 струмочка. Так буде правильніше зробити. Наприклад, даний ставок, його розміри габаритні 20 метрів на 5, це 100 квадратів. І я зробив іще 2 струмочка по 20 метрів з однієї сторони і з другої сторони, то 40 метрів. Ми будуємо ставочки глибиною від 2 до 2,5 метрів. Якщо зробити ставочок глибиною 1 метр, він буде дуже швидко перегріватись. І в мене там є ставок глибиною 1 метр, і його спасають лише листя німфей, латаття. Тому що вода дуже сильно перегрівається, і це призводить до цвітіння. І щоб цього не було, звісно, я поставив горщики з німфеями кольоровими, і вони затіняють, і це добре. Але щоб у вас такого не було, робіть глибину від 1,5 метра до 2,5. Глибина струмка має значення, якої форми ви хочете його робити. Якщо ви хочете робити струмок поверхневої фільтрації, то достатньо глибини 40-50 см. Якщо ви хочете робити з вертикальною фільтрацією, то потрібно робити глибину близько 1 метра. Хочу вам порекомендувати деякі речі. Наприклад, у нас замовили ставочок, і людина сказала, що там риби зовсім не буде. І ми побудували, розраховуючи на те біологічне навантаження однієї родини. Але через деякий час нам подзвонили і сказали, що водичка не дуже прозора, що робити. Ми приїжджаємо і бачимо, що там вже в ставочку і раки, і декілька вже родин карасів розмножилось. І, звісно, через це вода не дуже прозора, тому що збільшилось навантаження. Тому, якщо ви бажаєте побудувати ставок, треба брати з запасом систему фільтрації, щоб не вийшло так, щоб потім з часом потрібно було перероблювати.
Звісно, кожен робить свій вибір. Чи плавати в хлорованій воді, в басейні, чи в ставочку з живою водою. Я свій вибір зробив.